Поліція підтримує операцію міської ради Дніпра «Дамоклів меч», метою якої є ліквідація незаконних пунктів прийому металобрухту. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, працівника такого пункту можуть притягнути до відповідальності тільки тоді, коли він визнає своє відношення до нього. Тобто сам пункт повинен мати юридичну адресу, а люди, що займаються прийомом металобрухту – офіційне оформлення. Щодо кримінальної відповідальності, за 2 місяці цього року слідчі повідомили про підозру 88 особам, і лише 16 з них перебувають під вартою. На практиці правопорушники свою діяльність здійснюють у МАФах, причому не підтверджують, що вони є і власниками. Тому рішення міської ради про демонтаж таких МАФів поліція вважає правильним. Це такий адміністративний вплив, направлений на боротьбу з металоприйомками, а відповідно, якщо не буде куди здавати цей метал, то і не буде потреби його красти. За останні дні у нас в рази зменшилося повідомлення про крадіжку, і у нас там буквально 4 за останній тиждень.